змінилося, і ми його дійсно відкривали першу. Щотижня офісом президента проходить наради і спускаються до нас конкретні вказівки, конкретні завдання щодо щеплень, які ми, власне кажучи, і виконуємо, і маємо ті результати, які ми маємо. Дійсно, у нас сьогодні є, на жаль, антирекорд хворих. У нас виявлено понад 1000 хворих на тиждень. І є так само рекорд, але вже приємний. Ми за добу щепили більше 10 тисяч щеплень. Це є вкрай важливо. У нас є аналітика, яка підтверджує дійсно, що по тих районах, де у нас найбільша кількість людей вже пройшли щеплення, там є найменша кількість виявлення хворих. Ми робимо всіма чотирма центрами ПЛР-досліджень, і за добу у нас їх більше вже 2000. Я нагадаю, на початку 2020 року наша область робила лише 115 таких досліджень на добу. Тобто ми маємо об'єктивну картину, об'єктивні дані захворювання на COVID. І дійсно, я, користуючись нагодою, ще раз звертаюся до мешканців Полтавської області, нам потрібно вакцинуватися. Це єдиний на сьогоднішній день дієвий спосіб запобігти поширенню COVID-19.